200 учасників та 4 глобальні теми до обговорення. Серед спікерів IT-Дніпро конференц – гості з Норвегії, Німеччини та Великобританії. На порядку денному – відповіді та дискусійні панелі. Спершу підбили підсумки минулих років. На даний момент ринок Дніпра займає 4-те місце серед крупніших 5 IT-хабів України. В цілому у нас на ринку Дніпра більше 170 IT-компаній, в яких працює більше 7 тисяч IT-сотрудників. Щороку 1000 спеціалістів доповнює IT-ринок Дніпра. Таким чином, до 2025 року кількість робітників виросте вдвічі. Це дані аналітики. Дослідження галузі тривало більше півроку і завершилось восени 2017-го. Провело аналіз об'єднання компаній, що створили з метою розвитку Дніпропетровського регіону. На сьогодні організація доволі молода, чуть більше року. Мы имеем 21 компанию, которая объединяет порядка 40% всех специалистов нашего города. IT-сфера Дніпра, кажуть учасники конференції, наразі стикається із низкою проблем. Здебільшого вони стосуються персоналу. Дефіцит кадрів дійсно існує. У нас за минулий рік на 47% збільшилось кількість вакансій і на 38% збільшилось кількість людей, які хотіли б заплатити на ці вакансії. Відповідно, ми бачимо розрив. Більш за все не вистачає програмістів. До того ж, кваліфікація молодих фахівців не надто висока. Зокрема, це пов'язано з недостатньою шкільною підготовкою з математики, фізики та інформатики. В результаті праця наших робітників коштує на 15% дешевше послуг киян чи одеситів. На 15-22% дешевле по основним спеціалізаціям. Якщо ми говоримо про якихось нішових спеціалізаціях, унікальних спеціалізаціях, то ця стоїмость буде практично ідентична Києву. Виходячи з цього, план змін такий. Текущими зонами развития будут внедрение программ по образованию, улучшение программ по образованию, безусловно, инфраструктура города. И третий блок, который хотелось бы поднимать, это создание бизнес-хаба, который бы позволял развиваться уникальным стартапам и через развитие стартапов привлекать инвестиции в город. Наразі частка стартапів – це чверть IT-бізнесу Дніпра. Акцент на вищу освіту не менш виправданий. Адже сучасні навчальні програми, кажуть фахівці, мало враховують реалії подальшого працевлаштування. Об'єднання компаній взялося модернізувати освітні плани. Почали в грудні 2017-го із факультету прикладної математики Дніпровського національного університету. Ми взяли учебний план нашої профільної дисципліни, проаналізували, зробили своє рев'ю, а далі знову в вуз. Учебный план утвердили, и теперь студенты с этого года, которые поступают на эту специальность, они будут учиться по нашему плану, по рекомендациям. Поряд із тим, практичні навички студенти мають безкоштовно здобути на базі деяких компаній. Для цього роботодавцям доведеться переглянути свої принципи. Кожен етап ми відбирали, із хороших відбирали, лучших. Але індустрія від цього не отримала позитивного ефекту. Зараз ми стараємося зберегти команду в цілому, навіть якщо їм щось не вдається зробити. Всі наші спеціалісти, які працюють з ними, висказують своє мнення, що вони готові працювати з цими студентами. Чи досягне IT-галузь Дніпра із такими змінами очікуваних результатів, покаже час. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.